У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та оператор етеру Сергій Пишненко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 31 липня, уже 889-й день, Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Хоча війна ще триває, проте ми вже зараз плануємо найближче майбутнє. Особливо молоді. Хто і як житиме далі, де працюватиме, чим допомагатиме. Адже молодь – це гордість та опора нації, тож про її завтра ми вже думаємо нині. А 26 липня в Миколаєві відбувся регіональний форум «Кар'єрний старт. Нові можливості для молоді» за підтримки ЮНІСЕФ, під час якого презентували грантовий конкурс «Кар'єрний старт. Програма молодіжної гарантії», ініційований 5 липня цього року Українським молодіжним фондом. Саме про те, з якою метою Український молодіжний фонд ініціював форум, яким є його результати, та які умови та вимоги грантового конкурсу «Кар'єрний старт. Програма молодіжної гарантії», ми розповімо сьогодні далі у програмі «Радіо День». Тож 26 липня управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації спільно з командою Українського молодіжного фонду презентували грантовий конкурс «Кар'єрний старт. Програма молодіжної гарантії», що надає роботодавцям фінансування для працевлаштування випускників закладів професійно-технічної освіти. Учасників форуму приймав Миколаївський міський молодіжний простір «Хвиля», де відбулися певні дискусії за участі обласного центру зайнятості, а Український молодіжний фонд провів воркшопи для молоді з питань кар'єрного зростання. Це навчальні заходи, на якому учасники навчалися, перш за все, завдяки власній активній роботі, і відбувалися різні консультації з підприємцями щодо участі у грантовому конкурсі. Нагадаємо, що молодіжний простір «Хвиля» в Миколаєві відкрили у травні цього року за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». За словами міського голови Олександра Сенкевича, з міського бюджету на організацію простору виділили 100 тисяч гривень, а решту витрат узяли на себе міжнародні партнери з ЮНІСЕФ. Голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде свого часу висловив переконання, що цей простір буде сприяти навчанню та розвитку молоді Миколаєва. Цитуємо, це буде простір для творчості, інновацій та лідерства. На його базі працюватиме центр кар'єрного орієнтування, де можна буде набути навичок та отримати консультації щодо майбутніх професій, сказав голова представництва ЮНІСЕФ в Україні. І ці слова підтверджує начальник управління молодіжної політики Миколаївського виконавчого комітету Арсен Гаспарян, якому підпорядковується простір «Хвиля», та пояснив нам, чому саме доєдналися до проведення цього форуму. Далі пряма мова пана Арсена. Миколаївський міський молодіжний простір було відкрито 23 травня 2024 року. Метою самореалізації молоді, щоб молодь спілкувалася і у молоді було місце для проведення їх дозвілля. Тут проходять тренінги, мовні курси, молодь збирається, спілкується, ми їх навчаємо чомусь. Це все абсолютно безкоштовно. Є розклад роботи, є техніка, є меблі, є цукерки. Ми всіх чекаємо у нас у гостях. Ну, по-перше, погодилось, тому що це для молоді. Це питання працевлаштування молоді. Це дуже таке болюче питання і для нашого міста наразі, і для всієї нашої держави. Тому що в зв'язку із повномасштабним вторгненням багато бізнесу, підприємств, там організацій закрилися, молодь не може працевлаштуватися і за цього виїжджає в інші регіони, а в деяких случаях за кордон. У нас є графік роботи, є розклад, щотижнево ми викладуємо. Щоденно в нас є заходи. От, наприклад, прямо зараз проходить англійський спікінг, ну, розмовний клуб. Зібралась молодь, там є тренер в нас, і вона сертифікована. І вона абсолютно безкоштовно проводить з дітьми заняття. В нас є телеграм-канал, в нас є інстаграм-канал. Ми висвітлюємо свою роботу щодня.
У нас є порядок функціонування, положення про простір. Відповідно до цього положення треба подати заявку на електронну адресу чи на місце написати, що такий-то день ось така організація хоче провести там захід ось такий, настільки-то людей. Багато є організацій, які самі дзвонять, кажуть, хочемо провести вас захід, чи можна. Багато організацій я зі своїми працівниками. Ініціюєте? Так, ми виходи шукаємо, вихід на потужні організації, які спроможні провести заходи, там кейтеринг для молодь, інтенсив якийсь там. І ми шукаємо і наповнюємо простір різними заходами. А як пройшов форум та якими є умови та вимоги презентованого грантового конкурсу «Кар'єрний старт» програми молодіжної гарантії? Маємо можливість зараз дізнатися у головного спеціаліста відділу з питань молодіжної політики обласної військової адміністрації, керівника відділу з питань молодіжної політики Кирила Равінського. Він уже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, пане Кирило, і вам слово. Обласна адміністрація проводила форум спільно з Українським молодіжним фондом, який є головним організатором проведення конкурсу по всій території України спільно з Міністерством молоді та спорту. Це лише перший пілотний етап. Миколаївщина є частиною цього першого пілотного етапу, який проходить в декількох обраних областях. Миколаївщині, як області, які є деокуповані території, пощастило потрапити до цього пілотного проєкту, і дві громади будуть брати участь в ньому. Баштанська громада і Миколаївська громада. Це якийсь був конкурс чи була просто пропозиція? Миколаївська міська територіальна громада та Баштанська міська територіальна громада обрані ЮНІСЕФом як пілотні громади для перспективного розвитку. Тому саме ці громади були запропоновані фондом ЮНІСЕФ для того, аби реалізовувати пілотний проєкт щодо програм молодіжної гарантії. Ми зупинимося на цій програмі молодіжної гарантії. Що це за програма? Яка її основа? На кого вона зорієнтована? Програма молодіжної гарантії, що проводиться Українським молодіжним фондом, повинна об'єднати роботодавців та випускників закладів профтехосвіти. Найбільша головна задача цього проєкту – в першу чергу забезпечити випускників профтехосвіти першим робочим місцем, тобто досвідом роботи, того самого, що їм не вистачає наразі для ефективного і успішного працевлаштування. Загально випускники профтехосвіти отримують можливість за грантові кошти отримувати заробітну платню протягом деякого стартового періоду на місці роботи з можливістю залишитися працювати і надалі на цьому підприємстві. Це дуже вигідно для випускників і дуже вигідно для підприємств, тому що підприємці отримують можливість покрити видатки на заробітну платню в рамках цього гранту. І це повинно в декілька етапів послужити поштовхом для того, аби заклади профтехосвіти більш плідно співпрацювали із Українським молодіжним фондом, і з роботодавцями, і безпосередньо з власними здобувачами освіти з тим напрямком. Тобто логічно, що учасниками цього форуму безпосередньо були роботодавці і випускники закладів професійно-технічної освіти. Ви абсолютно вірно зазначили, що на форум в якості головних учасників були запрошені ці дві категорії, тобто випускники профтехосвіти та представники роботодавців, це більше 10 крупних підприємств області. Також був запрошений обласний центр зайнятості, який координує працевлаштування і особливо комунікацію з роботодавцями щодо цього. Тому для нас було важливо залучити міську владу міста Миколаєва і представників підприємств Баштанщини, оскільки безпосередньо жителі і підприємці тих громад зможуть на першому етапі взяти участь в цьому грантовому проєкті. Загалом грантовий проєкт дозволить підприємцям також доплатити тим працівникам, які будуть навчати випускників, влаштованих на їх підприємство. Грантом передбачена і така можливість. А хто має право взяти участь у цьому конкурсі для отримання гранту і що вони повинні для цього зробити? В рамках гранту плануються дві окремі реєстрації. Перша реєстрація буде для юридичних та фізичних осіб-підприємців. Ось юридичних осіб означає всіх форм власності, які зможуть працевлаштовувати в рамках цього гранту випускників профтехосвіти. Інша частина реєстрації – це безпосередньо самі фізичні особи, а саме випускники профтехосвіти, які
будуть реєструватись, подавати своє резюме, і буде відбирати незалежна комісія, створена Українським молодіжним фондом. Взяти зможуть молоді люди віком від 16 до 21 року, які закінчили навчання в професійно-технічних закладах освіти. Уточнення, не обов'язково цьогоріч, це могли бути минулі випускники, так я розумію? В першу чергу грантова програма буде розрахована на тих, хто не має досвіду роботи. Угу. Тобто найголовніше завдання – надати саме перший досвід роботи, тобто допомогти зробити кар'єрний старт. Тому що загалом бюджет програми буде близько 3 мільйонів 829 тисяч 800 гривень. В рамках цього гранту мінімальна сума, яку можуть отримати підприємці, буде 76 тисяч гривень. За ці кошти вони зобов'язуються працевлаштувати 2 випускників. Одне підприємство, так? Одне підприємство. Угу. Максимальна сума гранту – 380 тисяч гривень, в рамках якої беруть зобов'язання працевлаштувати 10 випускників. Дуже важливо, щоб бізнес, який бере участь в цьому гранту, мав близько 30% працівників з числа молоді на своєму підприємстві. Тому що кваліфікаційні критерії будуть вимагати від них підтвердити дані. Тому що ці працівники молоді, для уточнення, повинні бути віком до 35 років. Це є одним з головних умов конкурсу. Також треба підтвердити рекомендаційними листами від партнерських організацій або ж публікаціями в медіа чи інтернеті залучені тим чи іншим способом до молодіжної роботи, або що діяльність підприємства спрямована на розв'язання певних соціальних проблем молоді. І коли розпочнеться безпосередньо навчання за програмою? Реєстрація вже почалася. Роботодавці вже можуть подавати свої заявки. До якого числа? Приблизно близько місяця-двох у них буде часу для відбору. Угу. Але організатори залишають за собою можливість продовжувати відбір до того моменту, поки вони не беруть певну кількість учасників. В рамках першого етапу близько 70 грантів планується видати на першому пілотному етапі. Загалом програма планує охопити всіх випускників профтехосвіти. Звучить дуже амбіційно, але програма не розрахована лише на один етап. Ті роботодавці, які будуть відповідати кваліфікаційним критеріям, ось і зможуть взяти безпосередньо участь в першому пілотному етапі, зможуть отримати досвід участі в таких програмах і подальшому залучати за донорські кошти робітників на свої підприємства, тим самим стимулюючи власний бізнес. Кирило, щодо працевлаштування ми зрозуміли, і роботодавцям це вкрай вигідно і потрібно, тому що робочих рук за певних причин, ми розуміємо, не вистачає. Перш ніж приступити до роботи, треба пройти базовий такий міні-курс. Чи як це? Якесь навчання буде? Дивіться, в рамках цієї програми я вже казав, що роботодавці мають можливість компенсувати витрати часу тому працівнику, який буде відповідати на підприємстві за навчання безпосередньо нових працівників, взятих в рамках гранту на роботу. Грантом передбачено, що роботодавець компенсує, зробить доплату тому працівнику, який буде якби куратором на підприємстві цих випускників профтехосвіти, яких вони візьмуть на роботу. Грант покриває саме шляхом фінансового стимулу цей момент. Подача заявок на перший етап відбувається до 7 серпня 2024 року. Але у випадку, якщо заявок буде замало, реєстрація буде продовжена, тому що в рамках першого етапу планується досягти лише дуже скромних KPI-результатів. Тобто планується залучити 65 молодих людей на робоче місце, на перше робоче місце, підтримати 15 і більше молодіжних проєктів через підприємство. Угу. Ось, і близько 150 людей повинні будуть залучитися до інформаційних заходів програм. Це уже після результатів першого щось від нього залежатиме, так? Після результатів першого будуть підбиті підсумки, проведено коригування, буде вже пул підприємців, які взяли участь, які розуміють, як це робити. А одне із головних завдань – це саме пошук тих самих підприємств, що відповідають кваліфікаційним критеріям. Вже в випускниках профтехосвіти немає дефіциту. В принципі, для них умовами є тільки якість подання заявки. Ми очікуємо від підприємців теж певний рівень роботи, тобто треба виконати певні умови. Головне, якщо дозволите,
на сторінці Фейсбук та Інстаграм управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації та сторінках Українського молодіжного фонду. Є посилання на реєстрацію для участі в цьому проєкті. Звикаємо брати участь і реєструватися в грантовому конкурсі від Українського молодіжного фонду та міжнародних партнерів. Запропонований грантовий конкурс орієнтований на українську молодь від 16 до 21 років, яка зацікавлена у здобутті першого офіційного працевлаштування за спеціальністю без досвіду роботи. Завдяки гранту передбачається працевлаштування молодих людей, а також менторську підтримку із можливістю продовження роботи на підприємстві, в установі, компанії, залучення до корпоративної культури і підвищення рівня економічної самостійності молоді. Програма молодіжної гарантії реалізується в двох громадах Миколаївщини – Баштанській міській та Миколаївській міській територіальних громадах. Обласний центр зайнятості координує працевлаштування та співпрацю з роботодавцями. А що починали програму та яких результатів очікують, нам розповіла Наталя Семененко, заступниця директорки Миколаївської філії Миколаївського обласного центру зайнятості. Далі пряма мова пані Наталії. До центру зайнятості звертаються роботодавці, які мають потребу у робочій силі шляхом подання звіту про наявність вакансій у підприємців. Тому центр зайнятості, аналізуючи потребу роботодавців, може зробити висновки, що можна залучити молодь і до роботи до таких роботодавців, і також долучити роботодавців до такої програми, як кар'єрний старт, підтримати молодь в реалізації їх соціально-економічного потенціалу, підвисити рівень економічної самостійності такої молоді саме через створення такого робочого місця у роботодавця, який потребує такої робочої сили. А роботодавець бере на роботу молодого працівника, відповідно, може його навчити вже за потреб підприємства або там фізичної особи підприємця. І в такому випадку обидві сторони будуть задоволені. Ми працюємо в Миколаївській міській філії. Філія охоплює територіально Новоодеську громаду, Очаківську громаду, Березанську громаду, громади Миколаївського району та саме місто Миколаїв. І, звісно, знаючи потребу роботодавців, які професії потребують вони, ми тим роботодавцям інформуємо їх про таку програму, про можливості працевлаштувати випускників професійно-технічних закладів навчальних саме за тими професіями, які їм потрібні. Ну, і роботодавці проінформовані, а вже це їх вибір. Поки що конкретної інформації стосовно конкретних роботодавців я ще не маю. Хто вирішив прийняти участь в цьому конкурсі, поки що немає інформації. Подати заявку роботодавці можуть на сайті Українського молодіжного фонду. Угу. Там є детальна інструкція, як це зробити. Так. І вже далі вони будуть проходити перевірку і, так би мовити, відбір. Я сподіваюся, що ми також будемо володіти подібною інформацією. Тож, грант націлений на українських роботодавців, які готові працевлаштовувати випускників професійно-технічних навчальних закладів без досвіду роботи. Загалом очікується допомогти від 10 до 50 роботодавцям. Ними можуть стати як юридичні особи, незалежно від організаційно-правової форми, форми власності та підпорядкування, так і фізичні особи, підприємці. За умови, що роботодавець у своїй компанії має не менше 30% працівників або працівниць віком до 35 років та має підтвердити рекомендаційним листом від партнерських організацій або ж публікаціями з медіа чи інтернету залученість тим чи іншим чином до молодіжної роботи. А кінцева дата подачі заявок як випускників, так і роботодавців – до 7 серпня 2024 року.